Я из Бучи. Ташникас Тетяна Ивановна. Мені 65 років. 24 февраля 7 танків заїхали на нашу вулицю. Ми проживаємо вокзальна, вулиця Центральна. 16 днів я провела в підвалі. Ні води, ні газу, ні світла. Свічка була одна. То, що в нас там було, в кого кое-що їсти, було. А потім ми голодні сиділи. Ми голодні сиділи, ми не могли вирвати світи, тому що сильні обстріли йшли, вони стріляли всіх жителів, вони не збирали, вони не розуміли, діти, взрослі, старі, їм було все одно. Це не можна було видержати, розумієте, коли на вулиці лежать люди, коли ми коли збиралися машиною виїхати, і коли дивишся, вся вокзальна в трупах, вся в трупах. Отакий хлопчик лежав, скільки років, я не знаю, такий хлопчик лежав. Вбити дитину, за що? За що? Це дуже страшно. Це дуже страшно.